Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні у випуску йтиметься про таке. Голова облради Віктор Овчарук прокоментував ситуацію з Тернопільською обласною аптекою номер 78, що на вулиці Руська. Також у випуску дивіться про таке. У Тернопільському міськрайонному суді відбулося підготовче засідання у справі директора Галицького коледжу Марії Баб'юк. На Тернопільщині є 5665 осіб, які брали участь в антитерористичній операції та мають право на пільги. У мене проблема травмування колінно-суглобу, тобто і стосовно подальшого лікування. Сьогодні голова облради Віктор Овчарук прокоментував ситуацію з Тернопільською обласною аптекою номер 78, що на вулиці Руська. Вчора наші кореспонденти робили про це матеріал. Зазначу, згідно з рішенням виконавчого комітету, 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. Міська рада передає його в приватне орендування. За словами керівника прес-служби Мар'яни Зварич, договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Сьогодні голова облради Віктор Овчарук повідомив, що з 2016 року аптека сплачувала оренду плату. У 2016 році фактично завершувався договір оренди, але цей договір оренди щороку був постійно продовжений. Є листи, де я сам особисто звертався до міста Тернополя, того, щоб продовжити роботу нашого комунального підприємства. Але, на жаль, ви бачите, ситуація, яка вже на даний час складається, те, що є рішення суду про виселення нашого комунального підприємства. Але ми все одно, депутатський корпус, буде стояти на цьому, щоб зберегти в цьому приміщенні наше комунальне підприємство. Це питання ми розглядали на президії Тернопільської обласної ради, і ми його будемо розглядати на черговій сесії Тернопільської обласної ради, про те, щоб комунальне підприємство було збережене. Готуємо позов до суду, для того, щоб детально на сьогоднішній день розібратися даною ситуацією і спробувати зберегти аптеку. Що стосується орендної плати, то це не зовсім правда. Значить, є підтверджуючі документи, є платіжки, як сьогодні твердить керівник даного комунального підприємства, і має документи всі підтверджуючі про те, що орендна плата платилася вчасно. Документи, які підтверджують сплату рахунків, нам показала завідувач обласної аптеки номер 78 Ольга Жируха. За її словами, востаннє за користування приміщенням оплачували у жовтні 2018 року. Це в нас за серпень. Податки сплачені. Це що у нас є? Це тобто за воду, за всі податки, які накладаються на приміщення дане, яке обслуговується комунальній власниці, на все оплачено. Міська рада говорить, що ми не оплачували про оренду. Це є інформація недостовірна в зв'язку з тим, що ми оплату маємо здійснену по вересень місяць, так як нам надавали матеріально-технічного забезпечення саме Фляк Олег Олегович нам рахуночки. От ми вже всі затвердили мокрими печатками, тобто роздрукували платежі з банку, і також банк завірив. Останній платіж був проплачений нами у вересні, в зв'язку з тим, що не на вересні, а у жовтні, так як вони нам принесли даний платіж на проплату. До того часу вони просто не приносили, не виставляли нам рахуночки. Так що вони нехай виставляють рахуночки, ми їм проплатимо за весь період, який ми тут користувалися даним приміщенням. Аптека працює в звичному режимі, обслуговуємо населення міста. Тільки на даний момент відмовилися у обслуговуванні всіх соціальних проєктів, які ми на даний момент обслуговуємо. Лікарські засоби, які знаходяться в приміщенні аптеки на Руській 23-78, ми не складаємо упаковки, нічого ми не складаємо, ми з'їжджати не будемо. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич прокоментувала ситуацію телефоном, бо зараз перебуває у Києві. Термін його дії договору закінчиться 31 грудня 2016 року. Після цього часу жодних договорів продовження цієї такої не було. Щодо тих платіжок, які вони показують, вони платили не оренду плату. Це було просто вони оплачували кошти за фактичне використання майна. Вони здійснювали господарську діяльність на базі цього приміщення, і вони просто сплачували за фактичне використання майна. Це не є орендна плата. І варто зазначити, що з часу, коли приміщення має нового орендаря і визначено рішення виконавчого комітету, тобто це з осені 2018 року, жодних коштів від обласної аптеки до сьогоднішнього дня не перераховувалися і не поступали. Тобто з осені до
сьогоднішнього дня вони не оплачують за приміщення жодної копійки. І ще раз хочу наголосити, що є рішення суду. Суд розглядав цю ситуацію і він визнав, що комунальне підприємство Тернопільська обласна аптека номер 78 повинно звільнити приміщення в встановленому порядку. Зазначу, 6 лютого Тернопільська державна комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Завідувач цієї аптеки Ольга Жируха повідомила, що до 11 години 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. За її словами, 4 лютого до них надійшов заказний лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, в приватне орендування. Як вчора нам повідомила провізор-аналітик цієї аптеки Світлана Яськів, у цій аптеці виготовляють ліки за індивідуальними лікарськими рецептами. Вчора наші кореспонденти з'ясовували ситуацію, пропоную переглянути архівний сюжет. За моєю спиною комунальна аптека номер 78, що на вулиці Руська, 23 у Тернополі. У цьому приміщенні вона діє з 1959 року. Тернополянка Любов Чука скупує ліки у цій аптеці впродовж 3 років. Сьогодні прийшла, аби придбати інсулін для свого чоловіка. За безплатним, по безплатному рецепту, бо мого чоловіка цукровий діабет. І вчора виписала мені лікарка рецепт, а сьогодні вже нема, не получають. Я тільки тут, бо то близько зійшла, бо не можу ходити, зійшла тут в центрі і пішла сьогодні, таке як сніг на голову. Навіть такого, вчора виписали рецепт, ніхто нічого не знає, сьогодні вже не дають. Економила десь до 300 гривень, бо тому що я получаю, в мене теж купа хвороб, і у чоловіка таке саме. Ну, а тепер не знаю, що. Тернополянка Наталія Горнушкіна купує у цій аптеці ліки від гіпертонії за зниженою ціною. Кожен місяць мені виписують безплатні ліки від гіпертонії, гіпертоніку, а ось зараз нічого не дають. Тут вже небольша доплата була, пару гривень, не то, що платиш цілу суму. Взяла телефон, міську раду дзвонити, я не знаю. У аптеці номер 78 також виготовляють ліки на замовлення за індивідуальними лікарськими рецептами. Наша аптека постійно займається виготовленням лікарських засобів по індивідуальній рецептурі лікарів. Чим перевага в цьому є, що якщо в загальному випускаються ліки якихось стандартних прописів, то тут лікарі мають можливість індивідуально підбирати до кожної людини необхідний лікарський засіб, необхідні інгредієнти. І цим можна пришвидшувати лікування хвороби, тому що кожна хвороба має свої нюанси. І тому лікарі більш і хворі більш контакту між собою знаходять, тому що вони мають одну можливість більш допомогти. Завідувач аптеки Ольга Жируха показує нам заказний лист виконавчої служби, згідно з яким 8 лютого вони повинні звільнити приміщення. Нас повідомлена виконавча служба листом заказним. От, і причина того, що не підписання договору, що відбувся конкурс, на якому ми також не були повідомлені в ніякому вигляді. В липні, в яких було прийнято рішення про передачу даної структури в приватну структуру. Прекратили відпуск всіх соціальних проєктів, які ми обслуговуємо, це саме це урядова програма «Доступні ліки», інсулінозалежні люди, яким обслуговували все населення міста Тернополя, а також 50% лікарські засоби, рецепти по повній безкоштовному відпуску лікарських засобів. Це обслуговування також учасників бойових дій. Припиняємо відпуск в зв'язку з тим, що нам теж треба розрахуватися з постачальниками, ну, а також налагодити документацію, зробити звітність. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини. За словами голови правління обласної асоціації фармацевтичних працівників Галини Квасницької, у Тернополі є 4 аптеки, які виготовляють ліки на замовлення. А саме аптека номер 78, що на вулиці Руська, аптека номер 103, що на проспекті Степана Бандери, аптека номер 126, що на вулиці Тролейбусна, і аптека номер 157, що на вулиці Сахарова. У Тернопільському міськрайонному суді відбулося підготовче засідання у справі директора Галицького коледжу Марії Баб'юк. Сьогодні суд заслухав аргументи сторін щодо представлення до розгляду обвинувального акта. Засідання тривало майже годину. Рішення щодо подальшого розгляду кримінального провадження оголосять завтра, 8 лютого, о 9-й годині. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Засідання у кримінальному провадженні відкрив суддя Тернопільського міськрайонного суду Петро Гуменний.
Відступлення відказу. В Тернопільському міськрайонному суді буде проводитися підготовче судове засідання кримінального провадження про обвинувачення Баб'юк Марії Петрівни за частиною 2 статті 194 в редакції 1960 року кодексу, частиною 4 статті 358 та частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Прокурор Олександр Миколюк представив суду обвинувальний акт. Обвинувальний акт про обвинувачення Баб'юк Марії Петрівни вчинення злочину, передбачено частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України в редакції 1960 року. Вчинений на час вчинення злочину та злочин передбачено частиною 4 статті 358, частиною 1 статті 190, підсудний даною судовою. Підстав для повернення обвинувального акту прокурору немає, оскільки складений відповідно до вимог 290 Кримінального процесуального кодексу України. Підстав для закриття на даній стадії суду розслідування даного кримінального провадження також немає. Застосування заходів медичного чи іншого характеру щодо Баб'юк не встановлено, ну, на даний час, в зв'язку з чим вважає про те, що обвинувальний акт слід призначити до судового розгляду. Захисники підсудної Марії Баб'юк заперечили можливість розгляду судом обвинувального акта. Повідомлення про підозру 28 серпня 2018 року є незаконним. Кримінальне провадження за частиною 1 статті 90 розпочати не на підставі в даному випадку заяви потерпілої, а на підставі безпосередньо виявлення правоохоронними органами. Що не може бути підставою для взагалі внесення в ЄРДР і досудового розслідування за вказаною статтею. Прокурор Тернопільської області не міг приймати процесуальне рішення в частині складання та повідомлення Баб'юк про підозру, так як за вказаною статтею не було законних підстав для початку кримінального провадження. Прошу визнати незаконним повідомлення про підозру Баб'юк МП від 28 серпня 2018 року, складене прокурором Тернопільської області Леперчем у кримінальному провадженні, внесеному в ЄРДР за номером 120-172-1-70-92 від 09.06.17 року, то скасувати її. Заслухавши аргументи сторін, суддя повідомив, що рішення у цьому кримінальному провадженні оголосять завтра. Від коментарів і державний обвинувач, і адвокат та його підзахисна відмовилися. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Зазначу, обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно керівника цього навчального закладу прокуратура області скерувала до суду 18 грудня 2018 року. Марію Баб'юк підозрюють у шахрайстві та використанні підроблених документів. Усього, за словами прес-секретаря прокурора області Лесі Гурецької, посадова особа шляхом обману за період з 1999 року до 2017 років заволоділа коштами Тернопільської міської ради на загальну суму понад 69 тисяч гривень. На Тернопільщині є 5665 осіб, які брали участь в антитерористичній операції та мають право на пільги. Про це сьогодні під час зустрічі з військовополоненими, ветеранами АТО і представниками громадської організації «Звільнені з полону» повідомив голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Також під час зустрічі обговорили соціальне та медичне забезпечення учасників антитерористичної операції, видачу їм земельних ділянок та надання житла, повідомив голова громадської організації «Звільнені з полону» Сергій Кодьман. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. Сергій Кодьман, батько військовополоненого Олексія Кодьмана, каже, що створив громадську організацію «Звільнені з полону» у 2017 році, коли зіткнувся із проблемами звільнення сина з полону. Є дуже багато питань. Я знаю, як по своєму сину, це і медичне, і теж фінансове питання, тому що, ну, як взяти мого сина, то він же, грубо говоря, більше року по госпіталях, по лікарнях. Так само і всіх питань, всіх хлопців, які є в Тернопільській області. Наприклад, на сьогоднішній день це 19 чоловік. Ми, от, наскільки я знаю, це у них багато дуже питань юридичних, по документам. Мати ветерана АТО Василя Гулька Зіновія Нерик прийшла на зустріч замість сина. Він зараз перебуває в Києві. Каже, її син у полоні перебував з 12 липня 2015 року до 27 грудня 2017 року. Запитує, чи нададуть йому житло. Немає де проживати з сім'єю. Наразі він живе в мене. Начальник управління містобудування та архітектури ОДА Володимир Харченко розповів, на квартирному обліку перебуває в області 150 учасників АТО, в Тернополі – 96. Якщо учасник бойових дій проживає у місті Тернополі або якомусь іншому місті нашої області, де ведеться квартирний облік, там, де він живе, ведеться, то відповідно необхідно звернутися до ЦНАПу, отримати перелік документів, які необхідно подати, зокрема, це в місті Тернополі –
заява в встановленій формі, довідка з місця проживання про склад сім'ї, акт обстеження житлових умов, довідка з місця роботи, ну, є певний перелік. Заповнити його і подати. Таким чином він, сім'я цього учасника АТО буде поставлена на ту чергу, на яку він має право бути. Ветеран АТО Євген Алтунін каже, у 2014 році 2 місяці був у полоні. Прийшов, щоб дізнатись, де можна отримати безкоштовну медичну допомогу. У мене проблема травмування колінного суглобу, тобто і стосовно подальшого лікування. Заступник начальника управління охорони здоров'я Тернопільської обласної адміністрації Тетяна Скарлош повідомила, як і де учасники бойових дій можуть отримати допомогу. Фізична реабілітація вона проводиться на базах Миколаївської та більше Золотецької лікарень. Що стосується колінного суглобу, вже даю зразу відповідь. Так, дякую за запитання. Знаєте, минулого року університетську лікарню передбачено 2 ендопротези, які були прооперовані пацієнти, і вони... Скажімо, учасники АТО отримали дану медичну допомогу. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбулося заняття з казкотерапії для дітей віком від 4 до 6 років. Це перший захід із 30, які входять до комплексної програми «З дітьми і для дітей 2019». У ньому взяли участь 7 дітей. Марія Котенко розповість більше. Ілоні Кравчук 6 років. Дівчинку привела мама, щоб підготувати до 1 класу. Готуюся до школи, щоб бути розумними. В мене є подушка Поля, вона ходить до школи. Я пішла до бібліотеки, щоб підготуватися до школи. Поки донька у читальні навчається, за допомогою казки мама Яна читає. Нам ще дуже сподобалося, бо зазвичай всі такі от гуртки, там космічні ціни, дорого. А тут фактично... Ну, безкоштовно, і це нам дуже сподобалося. А так дитина займається, це для неї дуже великий плюс. Ну і якби там не було з мене вже якесь полегшення, вже якесь звільнився час, вже можна щось почитати. Ми ще раз писали і малювали. І ще ми займалися. Допомагали Колюбку в касті, а Колюбка з'їла лисичка. Зараз психолог-модератор Світлана Портлиця у мультимедійній кімнаті «Смарт Кіт» проводить заняття з підготовки до школи за допомогою казки про Колобка. Капусту? Капусту, мукову і кору дерев'я. Основне заняття – розвинути моторику, пам'ять, увагу і різні пізнавальні здібності. Ми сьогодні займалися з дітками по... Касті Колобок, ми допомагали Колобку і розв'язували різні завдання з Колобком. Діти вивчали форму фігур, що їдять різні звірі, що не їдять, що може бути, чого не може бути. Заняття з казкотерапії для дітей 4-6 років відбуватимуться в бібліотеці щочетверга о 16-й годині, каже завідувач сектору обслуговування дітей Анна Василюк. Є потреба в тому, щоб провести свою дитину не просто погратися або взяти книжечку, але й в тому, щоб якось їх тут згуртувати і таким чином привчити їх до колективу, можливо, особливо дітей, які не ходять в садочок, навчатися логічно мислити, будуть розвивати уяву, будуть розвивати своє мислення, свою мову, будуть вчитися правильно говорити, спілкуватися з однолітками. Тобто впродовж тих 30 занять це буде не просто підготовка до школи, це буде адаптація до середовища, до якого вони не звикли. Марія Котенко, Василь Панчук, новини. Зазначу також, 12 лютого у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбудеться перше розвиваюче заняття для батьків з дітьми віком від 2 до 4 років. Тренінг безкоштовний, початок о 12-й годині, повідомила завідувач сектору обслуговування дітей обласної бібліотеки для молоді Анна Василюк.
Сьогодні, 7 лютого, у канадському Кенморі розпочинається 7-й етап Кубка світу з біатлону. Триватимуть змагання до 14 лютого. Участь у них візьмуть спортсмени з Тернопільщини. Це Дмитро Підручний та Олена Підгрушна. Сьогодні о 21:20 годині розпочнеться коротка індивідуальна гонка на 15 кілометрів серед чоловіків. О 23:55 відбудеться коротка індивідуальна гонка на дистанції 12,5 кілометрів серед жінок. Трансляцію змагань можна буде переглянути на UA Біатлон. Більше інформації про результати наших тернопільських біатлоністів шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Зазначу, зараз у загальному рейтингу Кубка світу серед чоловіків на першому місці норвежець Йохан Стігнес Бьо, на другому – француз Мартен Фуркат, на третьому – росіянин Олександр Логінов. Українські біатлоністи займають такі місця. Дмитро Підручний на 24-му місці, українські спортсмени Артем Прима на 29-му, Сергій Семенов на 43-му, Артем Тищенко на 77-му. Загальний рейтинг серед жінок на сьогодні такий. На першому місці – італійка Доротея Вірер, на другому – італійка Ліза Вітоці і на третьому Марте Ольсбю-Ройселенд з Норвегії. Наша Олена Підгрушна на 34-му місці, Анастасія Меркушина на 37-му, Юлія Джима на 39-му, Віта Самаренка на 40-му, Валентина Самаренко на 43-му і Юлія Журавок на 66-му. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 20:30.